Привіт-привіт, наші дорогі друзі! Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву професію, яка пов'язана з подорожами, з якимись дослідними роботами, ну і взагалі з морськими подорожами. Це професія моряка, а саме матроса, ну і взагалі всіх, хто працює на кораблі. Полінко, що ти можеш сказати про моряків? Про моряків я можу дуже багато сказати, адже ця професія дуже цікава і дуже ризикована. Не всі люди можуть цією професією займатися, і деякі можуть навіть, ну, на моряків беруть юних людей, юних хлопчиків, яким 20 років, 19. Ну, це як я знаю, адже буває це юнгами, а моряки – це вже… Досвідчені. Більш-менш досвідчені люди, які вже знають, як можна керувати кораблем. Цілим кораблем. Ну, власне, завдяки морякам ми взагалі зробили дуже багато географічних відкриттів. Наприклад, той же самий Христофор Колумб, Джеймс Кук або Фернан Магеллан, завдяки яким морякам-експедиторам ми взагалі дізналися про багато такі цікаві континенти, землі, ну і такі інші географічні місця. А як ти вважаєш, працювати матросом на кораблі, наскільки це складно та відповідально? Матрос відповідає, як я знаю, він відповідає за слідкування, аби корабель не сів на міль або не зістрихнувся з айсбергом, і щоб вони дуже близько не підпливали, а обходили айсберги, і він, мабуть, миє палубу, відповідає за це. Так, дійсно, професія матроса, вона дуже таки відповідальна, оскільки стежити та й взагалі контролювати весь порядок, ну і взагалі, щоб все було обладнання у ладі, щоб нічого не вийшло там, наприклад, не зламалося, або навпаки його вчасно обладнати. Так, не вийшло під контроль. Так, це дуже дійсно складно. І, власне, матрос є одним, який відповідає, власне, за всю команду корабля. Ну а зараз давайте переглянемо сюжет про матроса і дізнаємося про них трошки більше. Мільйони моряків присвячують життя флоту і отримують важку, але цікаву і незвичайну долю. Робота в морі традиційно вважається чоловічою. Моряк – це більше спосіб життя, ніж професія. Слово «матрос» з латинської мови перекладається як «той, хто спить на твердій підстилці». Але це не означає, що робота матроса легка та він багато відпочиває. Він – молодий помічник для усієї команди на судні. Матрос служить на кораблі, виконуючи різну роботу. Наприклад, він прибирає палубу, ремонтує несправності на судні, а також багато іншого лягає на плечі професіонала. Це дуже напружена робота, тому кожні 1,5-2 години матроси змінюють один одного. За будь-яких умов – при вітрі, сильних хвилях, при плаванні на мілководді – матрос відповідає за стан всього корабля. Також цей фахівець повинен вміти користуватися різними видами компасів, читати мапи, швидко знаходити вихід зі складних ситуацій. Крім того, матроси – дуже фізично витривалі люди. А тому, якщо ви вирішили йти працювати на флот, то варто вже сьогодні почати займатися спортом, а також вчити англійську мову. Адже, можливо, вам випаде доля служити на міжнародних судах. А тоді всі команди від капітана будуть лунати іноземною. Знаємо ми і такий факт, що моряки часто не бувають вдома, оскільки через свої такі далекі плавання вони дуже на півроку, на рік або навіть і більше виходять на корабель, на судно і, власне, перебувають там дуже тривалий час. Як тобі така професія – не бувати вдома, а десь постійно подорожувати? Ну, це дуже цікаво, але іноді це може надоїдає і не дуже приємно не бачити сім'ю, якщо ти вже одружений, маєш своїх дітей. І я гадаю, що твоя сім'я дуже по тобі сумує. І буває навіть таке, що деякі люди можуть бути неділю у подорожі, а деякі можуть просто бути неділю вдома, а потім на один день тільки поїхати в подорож. Деякі бувають, відпливають на цілий рік і можуть не приплисти.
можуть загубитись. Ну, я гадаю, що вони все ж одно повертаються. Деякі тільки на півроку. Я гадаю, що це багато, але ж потерпіти можна. Так, а ще насправді, до речі, існує така, ну, ризик відпливсти кудись далеко в море. Ну і, власне, ми не знаємо, що нас там спіткає, який шторм чи ще щось. Тобто професія моряка дуже таки екстремальна. І бути моряком дуже таки відповідально і іноді страшно навіть. Ну, а, власне, які ти ще такі водні професії тобі відомі? Ну, я знаю, що кораблем керує капітан, а ще я знаю, як водолаз та іхтіолог. Хто такий водолаз? Водолаз – це людина, яка пірнає під воду або для розваги, або для вивчення трішки так риб, або сфотографувати підводний мир. А все ж таки не дуже цікаво. А ще водолази пірнають за перлами на дно. Тож малята вчиться плавати, пірнати за перлами. Та й взагалі професія водолаза дуже таки цікава, оскільки пізнаєш підводний світ, бачиш там різні такі корали, рифи і та й взагалі риб. Ну а зараз давайте подивимося про професію водолаза. Де людина тільки не лазить? І на суші, і в повітрі, і під землею, і під водою. Чому, власне, людина лазить у воді? Не тільки, щоб поплавати. Насправді існує така професія водолаза. Ці спеціально навчені люди пірнають під воду на різну глибину. І коли доводиться перебувати там тривалий час, то плавають вони у водолазних костюмах та спеціальному знарядді. Завдяки цим хитрощам можна спокійно дихати та не мерзнути у воді. Професія водолазів потребує високої працездатності та психологічної витримки. Тут варто не лише вміти плавати під водою, а й бути сильним фізично, з міцним здоров'ям, без шкідливих звичок та з натренованими легенями. Спускаючись на дно, водолази відчувають зміну тиску під водою, тож звикати до глибини варто поступово. Що ж водолази там роблять під водою? Гадаєте, роздивляються рибок? Не тільки. Водолази беруть участь у підйомі затонулих суден, ремонтують під водою техніку, прокладають кабелі, проводять зварювальні роботи, займаються науково-дослідними проектами. А також водолази-рятувальники вміють надавати першу медичну допомогу постраждалим. Полінка, як ти думаєш, краще ловити рибу чи доглядати за рибою? Я гадаю, що краще доглядати за рибою, бо ти, може, і не пірнав ніколи під воду, або пірнав, але не бачив риби живої, які близько плавали. А в акваріумі в тебе вдома можна побачити і доглянути за твоєю рибкою, покормити, підкормити її кормом і можна доглядати за нею і дуже цікаво дивитися, як вона веде свій образ життя. Рибка може бути твоїм домашнім улюбленцем. А чи знала ти і ви, власне, малятелі? Є така професія, називається іхтіологи. Це такі люди, вчені, науковці і, власне, рибознавці. Вони тим і займаються, що доглядають за рибками. Що ти знаєш про цю професію? О, так, я знаю про цю професію дуже багато, адже іхтіолог доглядає за рибою. Також під час нересту вони можуть порахувати кількість риб. У них є спеціальні прибори, які вони можуть порахувати риб, скільки пропливло, або можна її ловити взагалі. Які в тебе прям пізнання про іхтіологів. Ну, а, власне, трішки більше про цих іхтіологів ми зараз довідуємось із наступного сюжету. Все про риб та мешканців підводного світу знають іхтіологи. Цих науковців ще називають рибознавцями. Іхтіологи займаються не тільки науковими дослідженнями. Вони розробляють способи, що поліпшують рибальство, рибництво і рибоохоронну діяльність. Для успішної роботи фахівцям варто знати про водойми, їхніх підводних жителів, знати про хвороби, що можуть шкодити рибкам, та вміти їх лікувати. Нерідко іхтіологам доводиться виїжджати у відрядження до водойм, проводити там підводні спостереження і відеозйомку.
аби добре вивчити стан водойми. У першу чергу ці фахівці мають любити та захищати живу природу, цікавитися наукою та проводити дослідження у сфері рибного господарства, а також мати гарне здоров'я, спортивну підготовку та сміливість. Дізналися ми сьогодні і про матросів, і про водолазів, і про іхтіологів. Ну, власне, дуже-дуже багато таких цікавих морських і взагалі водних професій насправді існує. Чи ти б хотіла десь кудись, десь працювати кимось і пов'язати своє життя з водою? Ну, може так, а може ні. Я би хотіла для розваги пірнати або ж... Просто так. А, до речі, плавати вмієш? Плавати вмію і пірнати також. Ну і тобі, і нашим маленьким глядачам раджу вчитися плавати, оскільки це не тільки ви можете стати або тим самим водолазом, або матросом, а й також це дуже добре для вашого здоров'я. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося, бажаємо вам приємного перегляду мультику і до наступних зустрічей. Бувайте!